на плечі міністра фінансів України. Звалилось те, що жоден міністр фінансів ніколи не отримував. Такого тягара і такої складної ситуації немає в жодній країні європейського континенту. Ми з президентом проводимо разом реформи. І в цих реформах мені допомагає міністр фінансів України Наталка Яресько, яка проявила себе так, що я би хотів, щоб не просто вся Україна, а весь світ сьогодні аплодує Наталці. Відповідально, злагоджено. Мені в проведенні реформ допомагає все Міністерство фінансів, Державна фіскальна служба, Держфінмоніторинг, Державне казначейство, сподіваюсь, Державна фінансова інспекція. Кожен з вас. Мені у проведенні реформ допомагає кожен міністр нашого уряду. Хтось краще, хтось гірше. Але кожен робить свою частину роботи. І наше з вами завдання – ніколи не зупинятися. Не звертайте увагу на критику. Вона завжди буде. Я сьогодні на урядовій нараді мав вчора можливість послухати президента Сполучених Штатів, він в Кенії виступав. І він, прямий ефір був, і він розповідав про демократію у світі. І я тут категорично з ним погоджуюся в тому, що це нормальний процес, коли в демократичній країні завжди критикують уряд. І скільки б ти добре не зробив, на наступний день тебе все рівно будуть критикувати. Ну так влаштована демократія, ну така в неї формула в цієї демократії. Це означає, що це нам дає можливість тільки бути сильнішими, ефективнішими. І не просто йти, а пробігати будь-які дистанції, чи то стаєрські, чи то марафонські. У нас з вами великий марафон. Щоб пробігти цей марафон, треба мати дуже хорошу форму. Тому всі повинні бути в сильній формі. І кожен біжить свою дистанцію, але всі біжимо однією дорогою. Деякі на цьому шляху можуть зблудити. Дехто може змучитись, допоможіть їм. Якщо вони не готові самі собі допомагати, ми побіжимо далі. Тому хочу висловити в першу чергу не прем'єрські, а людські слова подяки персонально міністру і всьому складу Міністерства фінансів. У вас все вийде і у нас все вийде. Дякую.